Привіт усім. Голова польської розвідки попереджає про те, що з боку Росії готуються міні-операції проти країн НАТО. А ви знаєте, що Польща перша попадає під такі міні-операції, такі провокації. Також Дональд Туск скликає нараду з секретними службами Польщі. Значить, щось в тому є. А також розповім про те, що українці зараз активніше почали робити міжнародний захист. Не тимчасовий захист, який може зробити кожен, хто перетнає кордон з України в Польщу, тобто статус Укр, а міжнародний захист. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Багато з вас дивиться без підписки, і ви можете пропустити важливу інформацію. Якщо ви підпишетесь, увімкнете дзвіночок, то ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і в коментарях діліться своїми думками. Керівник служби військової контррозвідки Польщі Ярослав Строжик пропускає, що глава Кремля Путін вже готовий до невеликої військової операції проти країн НАТО. Ну і, звичайно, що допускає, що це може бути Польща в тому числі. Строжик зазначив, що всі прогнози стосовно готовності Росії до потенційного нападу на країни НАТО від аналітичних центрів, які не мають повної інформації, базуються лише на певних припущеннях. Але він допустив, що глава Кремля вже має можливість організувати невелику операцію проти держав-членів Альянсу. Путін, звичайно, вже готовий до якоїсь міні-операції проти одної з країн НАТО. За його словами, попри те, що у Путіна є свої наміри, його наразі зупиняє позиція Заходу. Те, що Захід робить разом для підтримки України, показує йому, що в разі нападу на НАТО реакція Заходу буде ще більшою. Тому поки що це стримує Путіна, щоб не робити провокації, але він на це готується, так говорить контррозвідка Польщі. Мені складно тут щось додати чи заперечити. Моя думка, що Росія не зможе і не піде на НАТО. Провокації буде робити, якісь там нюанси на кордоні, якісь там щось залетіло, щось прилетіло, хтось переліз, щось там зробив, таке, напевно, буде і далі робитися. Таке і робиться зараз. Але так, щоб масштабно заходити, ну, ви самі розумієте, він Україну не може взяти, то що говорити про всі країни НАТО? Та, провокації, тероризм, це з їхньої сторони, це стандартно, вони таким живуть, маю на увазі Росія. Але так, щоб зайти повністю на територію НАТО, на якусь країну, яка під захистом НАТО, я чомусь впевнений, що такого не буде. Ну, це моя думка, ви своєю думкою можете поділитися в коментарях. Також Дональд Туск скликає засідання колегії секретних служб на завтра, тобто в середу. І тут вони будуть говорити про вплив Росії та Білорусі на Польщу. Чому про це почали говорити? Тому що один з суддів Польщі переїхав до Білорусі і там попросив політичного притулку. Дивно, правда? Ну, але ось таке сталося. Ну, як говорить Дональд Туск, це означає, що цей суддя, який був в Польщі, працював в Польщі, мав доступ до секретної інформації, мабуть, що співпрацював з Білорусією та Росією і міг передавати якусь інформацію. І ось вони зараз будуть з секретними службами це питання вирішувати, обговорювати і як далі бути. Ми, як бачимо, Росія, Білорусь не сплять, вони і в Європі, і в Польщі, і в інших країнах активно працюють, заохочуючи ласих людей на довгий рубль теж з ними співпрацювати. Тобто і в Європі, і в Америці такі люди знаходяться, які хочуть більше заробляти, а там інформацією поділяться, нічого страшного. Ну і тут бачите така сама ситуація. До кінця березня 2024 року іноземці в Польщі подали майже 3 тисячі заяв з проханням про міжнародний захист. Найбільшу групу заявників цього разу склали громадяни України. Як повідомляє сайт Департаменту у справах іноземців, у першому кварталі 2024 року кількість поданих заяв про міжнародний захист у Польщі зросла близько на 30% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Найбільше таких заявників було подано громадянами України. Більше 1200 таких заяв. На другому місці – білоруси і на третьому – росіяни. Іноземцю надається міжнародний захист у Польщі у формі статуса біженця або додаткового захисту, якщо йому чи їй загрожує переслідування або реальний ризик втрати життя чи здоров'я в країні походження. Тобто, ще раз наголошую, це не є тимчасовий захист, такий як ПЕСЕЛЬ УКР, статус УКР, ДІЕПЛ. Тобто, ви про це знаєте. Це ви подаєтеся на біженство, є там певне обмеження для тих громадян, які на це подаються. Але, як бачимо, ця кількість з початку року зросла і зростати буде. Встановлений законом термін розгляду заяви про міжнародний захист зазвичай становить 6 місяців.
Про це також неодноразово чув, що треба півроку чекати, щоб тобі одобрили, чи будеш ти біженцем, чи ні. Чи буде в тебе позитивна з цього приводу децизія, чи все ж таки буде негативна. Негативні також децизії є. Тут там дивляться на факти, документи, історію людини і дають таку ту чи іншу децизію. У першому кварталі 2024 року середній час був приблизно на півтора місяці коротше. Тобто на півтора місяці швидше дають ту чи іншу децизію, опрацьовуючи інформацію. Під час процедури надання статусу біженця іноземці можуть користуватися соціальною допомогою, включно з проживанням, харчуванням, медичним обслуговуванням, яку надає Департамент у справах іноземців і навчальними курсами, включаючи вивчення польської мови. Заявники мають вибір залишатися в осередках для біженців або жити самостійно за межами таких осередків. Ось такі невтішні новини. З боку ворога він залізає в кожну щілину, він шукає різних людей з сумнівами, з якимось, можливо, не таким баченням, як в європейця, і підкупляє їх, переводить на свою сторону, переконує з ними співпрацювати. І потім ось такі судді, це дуже кричаща історія, що коли польський суддя взяв, поїхав до Білорусі, виїхав і там попросив політичного захисту. Ну, щось смішне. Переважно люди з таких країн приїжджають в Європу і там просять захисту, а не навпаки. Щось тому мусило сприяти. Також, як бачимо, люди подаються на біженство. Бо ті люди, які на тимчасовому захисті, то не є біженці. Так дуже часто говориться, і я, до речі, часто це вживаю, але це не є біженці. Люди, які просять міжнародного захисту, це є реально біженці. Вони чекають конкретних документів і потім вже планують собі життя в тій країні, де вони просять того біженства. З тимчасовим захистом він закінчився, не закінчився, ви собі можете їздити, подорожувати, виїжджати, змінювати країни. Тобто тут без проблем. З біженством так не вийде, але як бачимо, кількість людей, українців, відсоток росте, які просять все ж таки таких документів. Це не дуже добре, тому що ці люди, скоріше за все, на відсотків 95 вже не планують повертатися в Україну. На жаль. Друзі, ось таку інформацію хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом. Ну і, звичайно, підписалися на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. В описі під відео я залишу посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там можна задати запитання про Польщу, кордон, перетин кордону і отримати на нього відповідь. Тому всім рекомендую туди приєднуватися. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку. Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.